службі крові сьогодні людно. Львів'яни масово здають кров для потерпілих євромайданівців. З самого ранку люди шикуються у довгу чергу. Всі хочуть бодай якось допомогти постраждалим. Ми прийшли зробити добре діло, здати кров людям, які зараз її потребують, які постраждали на Майдані. Перед тим, як піти до операційної, всіх пацієнтів чекає смачний сюрприз – печиво та солодкий чай. Ласощі для того, щоб волонтери не втратили свідомість. Сергій здає кров вперше, але тримається мужньо. Каже, мітингувальникам у Києві важче. Зараз на даний час немає можливості бути на Майдані, а хоч якимось чином хочу допомогти людям, щоб ті, що постраждали на Майдані, і не тільки на Майдані, та й у Львові, по всій Україні. Відколи почалися події на Майдані, до центру крові навідуються частіше, а за останні два дні тут справжній бум. Найчастіше у нас зустрічається друга група крові. На даний момент бракувало нам другої мінус. Зараз от найбільше почали приходити здавати кров вчора. Було приблизно 120 чоловік. Такої кількості крові зараз не потрібно в зв'язку з тим, що людей, яких привозять з Києва, практично майже немає потреби в крові. Якщо вам від 18 до 55 років, ви важите більше, ніж 60 кілограмів і не маєте хронічних захворювань, центр крові чекає на вас. Тут сподіваються, що євромайданівцям кров не знадобиться, а от львівським пацієнтам допоможе. Тетяна Шпрінгер, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТБ.